Всім привіт, продовжимо грати на карті Горбані. І на початку прошу вас підписатися на канал, ставити пальці вгору, при можливості донатити. І так, на рахунок модів, всі моди, що є в мене в ігрі, вони вже є доступні для скачування. Є папочки, точніше не папочки, а посилання знизу під відео в описі. І так, я там трішки пограв нашим тракторцем. Ну як він не наш, він в оренду взяти. Так, нехай. Нехай нам. Ага. Понятненько. Уху, де наш цей? Теж в оренду взяти, все взяти в оренду. Треба, щоб цей трактор поїхав на... Де наше перше поле, я вже забув. Де поле один? Ага, поняв. Він дуже помалу їде, це довго буде. Хоча, чи треба він нам на першому полі? Мені ж залишилось, здається, тільки орати. Да, мабуть, я його просто віддам. Я ж все перекультивував. А там треба оранка. Да, здам. Ого, це що так? Десь пропала мишка. Тут дрібниці залишились. Поле все-таки я з'єднав. Точніше, аж три поля. Не знаю, можливо, все ячменем засіяти. Але знову ж мені насіння не вистачає. Ну зараз тут буквально ще небагато. Наймити я туди не поставлю, бо він, мабуть, буде тупити, хоча взагалі не ставиться. Мене ще цікавить, скільки коштує 99 тисяч МТЗ. Просто може настати такий момент, коли він, скажімо, стане взагалі неробочим. Перестане заводитись. Тоді мені прийдеться його продати.
Де наш МТ-люк? Що там? Може щось засіяти все-таки? Мабуть, все-таки треба засіяти, я думаю. Але в нас насіння мало, треба їхати на базу. Так і бути, засіємо все. А, тут треба... Вапно. Ну, нехай без вапна буде. Головне, що виорає. Але ці всі поля я не буду об'єднувати в одне, прям скажімо, гігантське. Це не зовсім доцільно, краще, щоб вони були все-таки розбиті. Бо... Ну, якщо у нас є якась певна кількість техніки, а, ну, більше однієї одиниці, то можна одне поле наймиту з курсом обробляти, а інше самому. А якщо його... взяти, зробити одне велетенське поле, то так якби і наймит, і ви будете одне одному, скаже, мішати. Об'єднання цих полів взагалі по суті, воно дає тільки те, що я оцей, скажімо, що травою заросше між полями, я його, скажімо, збільшую площу поля. Ось так. І все. Там те маленьке поле біля хати, я не знаю. Я не думаю, що варто його щось там чимось засіювати. Можливо, травицею засію та й все. Неможливо більше всього. Щось те 150-й не їде. Він взагалі весь час себе дивно почуває. Машина агронома стоїть. А, я ж опирскувача хотів купити. Якогось більш-менш нормального. Або це є. Повольника краще взяти.
Да, МТЗ посеред дороги стоїть. Так, кількість поворотних полос. Ну я взагалі не знаю, як тут зробити це ж плугом. Ну, як він буде його грати? Ну, дивіться, ну не знаю, не знаю. Треба хоч може ці поворотні полоси зробити. Ширину тут зменшити. Да. Потужно. По красоті. Ні. Щось він взагалі не то зробив. Не знав, як розвернутись, бідненький. Що він робить, я не знаю. Нехай, нехай, зараз МПЗом треба. Ого. Оце так цепанулись. А, в нас ще є там насіння. Да, тепер нема. Шей. 60 літрів всього. Бачу, діла не буде. Це все через те, що плуг неповоротний, мабуть.
Чесно кажучи, я і сам не знаю, як його тут вибрати. Мабуть, буду середини брати. Так, пояс човночний згенерувати. А чому ти так генеруєш? Воно вже бачить це поле одне єдине. Не знаю, як це його зробити. Направлення лінії сторона вручную. А вручну це як? Поняв. Не хоче. Добре, це значить не воно. Сагону, на це що? У мене ж півполя просто засіяно. Це що за курс? Та зрозумійте, сівалочко. Що тут так його засіяно? Ячмінь. А, тут нічого нема. Загембав ти. Давайте, де тут? Давайте візьмемось так, може. Нічого не міняється. Півполя засіяно. Я нічого не можу зробити. Мабуть. Нічого. Звичайного наймита хіба що поставить. І нехай дубасить. Наші гроші.
я ж ці поля не об'єднував в самі програми. А, єдине, що можна було намалювати вручну поле, і тоді би, скажімо, він би слухався би його. Батьківський відповідний знову. Ху-ху. Я надіюсь, більше орати це поле не буду. Треба глянути на карті, де буде майбутня моя ферма. Саме бомбезне розташування. Десь де, десь, не знаю. Десь ось тут, а біля стадіона. У цьому місці. Скажемо, такий центр має бути. Да, той то грошей не жаліє. Гляньте, просто летять. Аж жахіття. Чи ще везіння, що цей плуг такий потужний. Коштує як трактор. Чогось ти не їдеш. Чому не можна з вікна виглядати? А? То не я. Дайте я подивлюсь. А що це таке? Нужна прикатка, ізвість. Так його не треба грати. Я це дарма роблю. О, тихо. Щось там проскочило. Може, та є якісь вовспашки? Тут же не треба. Це таки треба. Воно чомусь так показує. Я вже думав, що я дарма оце все робив. Да, іди тут розвертатися. Так, треба глянути, що наш сівака там. Чому такий нахльост? Що це таке може бути? Там три сошника сіють по посіяному. Це нікуди не годиться.
Просто-напросто на місці топчуся. Ти нещасний гектар. Якби ти 25-м двома корпусами. Джахіття. Ні, я задовбався. Ого, а чому розвернута машинка? Так. 80 оце поле якесь там. Буде потрібно потім купити. Ох, і навалює. Шерсть. І як багато. Спережемось. Іди водов. Нічого, гляньте. Виглядає як половина. Але ще ото є апендицит. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ішов 350 тисячний рік, 350-й так і далі орав. Я реально задовбався. Треба дяді на пірікур. Трактор, седан, баклажан, синій Т-150, ні, це не синій, це салатовий, це якийсь зелений, зелений колір. Жах, жах, клонт ван дам. Що за шарпінг такий? Так, ще не багато. Ще не багато. Кури вже другий рік нічого не їли. Що там на газеті? Не наші букви. Ось тут буде травичка. Ну і тракторі буду трохи ставлять, бо вже місця немає. Ну якийсь навесик там. Типу ось такого.
Хоча отут того комбайна поставить не буду, хай кури по ньому бігають. Не знаю, я планую, мабуть, якусь. Ну що сіяти після сої? Що там є? Жито? Жито вже не посієш. Там ячміню трохи. Ні, там нормально буде ячміню. Там і курам, і крім курей ще, мабуть. Потім. Не знаю, може якусь, що там у нас ще є таке, горох. Ну горох це теж типу бобові. Він рости не буде після сої. Посіяти гречку знову. Так, вона в принципі росте швидко. Як швидко? Не треба до зими чекати. Так, скоро. Скоро буде воно. Я вибив башився. А це представте, як там є оті поля. І оце апендицит. Ой-ой-ой, я не хочу туди дивитися. Голова кружиться. І все таке. Там жахіття. Мільйони гектарів. Картоплі під Катерина. О, вон той наймий тут понаробило. Жахіття просто. Потужний трактор, потужний. Потужний в плані поїдання солярки. -60 літрів мінус. 60? Ні, я перепутав. 65.
На рахунок модів, там 4 посилання, переходите і от шукаєте, там можна окремо будь-який мод вам треба, ви його можете скачати. Наприклад, Т-150 ось цей, знаходите архів із назвою там ХТЗ Т-150, там вона їх декілька. Ну, скачуєте пару штук, а там вже дивитеся, виділяєте, які вам треба, не треба. Все просто. Ого, щось я думаю, буксанув. От не їде він щось. Ну не їде, давай їдь. О май гад. Не бачив 25-й фермі там. Тут оленів додавали безполезних, які по хатах бігають і просто ніяк не заскриптовані. А в 25-й фермі що там, гуси будуть, качки бігати? По Африці. Ні, там не Африка, там Індія. Ні, не Індія, якісь таке незрозуміле, там рис вирощують, якась локація така. Чаплі, крокодили. Ех, шкода, що ферма не розвивається саме розробка ігор в ту сторону, в яку б хотілося. Не фізику додавати там. Багато є питань по фізиці, багато. І крім фізики, ні, вони додали рис, якусь чудну техніку. Ну це те саме, що як було з оливками і вишнями. Вишнями. Якими вишнями? Виноградом. Я очікував, чесно, що в 25-й фермі додавлять яблука, типу щось таке. Яблуні, там абрикоси, там груші. Сливки, щось уже таке вирощування, і там якісь оці такі штуки, що їх трусять. От таке щось, я думав. А вони рис. Рис. Рис рисом. При тому, що його реалізувати дуже складно, той рис було. Тут можна було би так фізику підтягнути. Ну дивіться, там ж капець. Це водою, це... Я не знаю, як там поля робляться. Мабуть, заздалегідь. Якесь там, типа... Воно ж не просто плоске поле, а там буртики, щоб вода стояла, щоб вода там була. Калюжі. Здається, циферблати нам додавлять. Ну, тобто, циферблат, господи, GPS буде в ігрі вже. Так, як я зрозумів, включити можна буде ідеально там якісь вертикальні, горизонтальні лінії, рівно собі орати. Ну, таке, типу. Те, що модами було ще, мабуть, в 11-й фермі, то тільки не хочуть додавити. Ну, саме, типу, що акцент більше це на графіку. Все ж таки, там, RTX промені. Да, вимоги я бачив, то там вимоги уже не булька з носа. Уже все. Треба відеокарта. Не знаю, чомусь відеокарти подорожчали. Оце мені дуже цікаво. 6 комп'ютерів є. Я зараз думав, що може це Т-150. Це в мене вухо. Як безпілотник за вікном. Бомбардировка. Нас бомбять.
Нас бомбардують. Ні, дійсно як пилосос щось гудить. Навушники знімаю, все одно, а в навушниках крепше. Прокляте поле безкінечне. Задовбенево. Хочеться на четвертій їздити на швидкості 32 км в годину. Чому ти так довго? Все. Майбутньому треба 15 тракторів, щоб тако взяти в шеренгу статі, поїхати зразу за 2 міга опустошити поле. Нічого, щоб ми захватили все поле. По всій ширині. Да. Наймит Танжира. Ніхто мене так не опустошував. Ці козульки бігають. Тіни в землю, в гори. Фізика на висоті. Так, скільки пройшло? Мені здається, вічність. Місяць. Як будь-ким, то я цілий місяць. Зараз виявиться, що я забувся якесь поле. Ого. Ото дав. Все дав. Як то кажуть, оце в'єднав. Та це капець, то ємтезюха. Я думав, оренда більше з'їсть гроші. Оказується, ні. Це Т-150-й. Ти нам сильно допоміг. Ну що це за прикол такий? Вернуть. Тепер ми знову бідні і без... Стопе. Тепер я саменький. Ти невигідно сіяв, воділа Джо. Ні, МТЗ ще довго не проживе. Йому тяжко. Там печальний. Кажуть, запчастини знайти не можна. Тому тільки на шрот піде. Хто хоче, можу 100 тисяч гривень і цей трактор ваш. Цікаво, може і хватить все засіяти. Не хочу я просто їхати дозаправлятися тим ведром відірком. Ведерцем. Ну, за ці овечки пити хочуть, чи мені показалось? Все-таки не хватить. Все ж таки не хватить. А може хватить? Ну, побачимо. Дивіться, за годину 12 800 заробітна плата. Як я беру контракт, їду комусь щось культивірувати, я за ігрову годину зароблю там копійки. Копійки просто.
А тут от, на тобі. Тупий бот, який нічого не вміє, нічого не може, здер в мене всі гроші. Який жах. Це просто ужас. Ні, не закінчуйся. Не закінчуйся. Вісімнадцять відсотків. Треба мінімальний нахльост. А може їх лапить? Чесно кажучи, їду, я не знаю, чи я тут сіяв, чи ні. Геть похоже. Грунт. Ну дуже похоже. Сіся, родися, жити пшениця і всяка паляниця. Добре, з медом паляниця. А без меду літака дайте діду 52К. Можна зістаритися. Чому він так довго їде? Газу дав, труси злетіли, вон треба як сіяти. Задовбало. Симулятор агронома. Нехай сіє сівальський той. А я застряг. А я подивлюся, чи треба вівцям вода, чи вівцям води. От вівці задовбенили. Треба їм вода. Іначе все. Без води вівці задихнуться. Перестануть існувати. Щось ти не їдеш. Що це так? МТЗівка, давай, МТЗівка, лазу, МТЗівка, не зупиняйся, МТЗівка, не здавайся. Добриво внести, ще треба, ай-яй-яй. А доброго таке, треба шкрябалку купити. Ту таку, щоб бур'яни шкребати.
Бо гербіцидами невигідно. Ну, якби були ми багаті, то можна там... Там гербіциди коштують просто. Страшно дивитися на ті цифри. Там таке пише. Так, там показує, що в нас щось стоїть. Якась техніка. Що я тут міг поставити? Так, здається, все. Ні, ну реально щось показує. Ось тут, а тут нічого нема. Лупашим. Їдь скорій, чому так помало? Він їде, треба сохранитись. От зараз він їде чи він не їде, я не знаю. В момент збереження. Чібі-джібі-джібі-джіба, зараз я дивлюсь, ого. Я вже в іншому селі, там десь валяюсь у рові. Це ж я замітив, це ж сталкери другому плюс-мінус ось така карта. Да, тільки там не буде ні трактора, ні машини, щоб кудись заїхати. Там щось фактично 8 на 8 кілометрів. 8 на 8 – 64, а там 60 квадратних. Це все пішки. Оце так, да, оце так попандос. Попандос. Ми зробили це. Наскільки у мене МТЗівка працює. Ой, в нас впадає. Вообще бомбезно. Якщо не покупають товар. І що? Як не покупають, чи як покупають? Спимо. Аж похрапуємо. I'm duty free, mine from. Я такого трактора не куплю. Це занадто дорого. Що там вивчі, що там вивчі, вивчі. Та ви коли-небудь подорожчаєте? А, 11 місяців, це, мабуть, на 12 місяць вони стануть дорожчі. Так, де наша соя? Скільки вона коштує? Тепи не зрячі, поможіть. Вона стоїть, віддам у добрі руки. Так, так, так. Це ж зараз ще оце вопору. Розплю, надіюсь, сніг не випаде. Дряпавку купити. Якщо в нас грошей вистачить. Що мало ймовірно. Що там? Так, я щось не зрозумів, щось графіка. Мені не дуже. Так не дуже. А так бомбезно. Але ж темно, дайте йому греть. А що воно таке все? Жах просто. Так теж темно. Що в дітька відбувається? Ну нехай. Припустимо, що...
Темрява люта. Ну, нехай. Ну, щоб його хопила качка. Нема нормальних скидок. Бісить. Полольник. 200 тисяч. Ух, а, ну тут є хоч. А, 4-5 метрів. Ой-ой-ой, то надовго. Я не хочу овечок продавати. 6 метрів. В чому ж різниця? Та ну його, то треба купляти хоча б. Нічого собі. Овечки, ви там офігіваєте? А, в їх води ще й нема, блін. Ой-ой-ой, ще й продати їх не можу, я попав. Буде поле в бур'янах. Яєць мало. А, комбайн. Масечик, ти служив вірою і правдою. Це я буду пам'ятати як дуже надійно. Друга. Що ж поробиш? Не мій таке життя таке. Потім куплю щось більше. Ну, бо все-таки сою продам. Єц. Ну, нехай. Ну, цьому відео буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Всім пока.